Ставте лайки під відео, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. Це дуже важливо. Дякуємо. Лідер Європейської солідарності Петро Порошенко побажав президенту України Володимиру Зеленському швидкого одужання від коронавірусу. Попри політичну боротьбу і безліч питань до влади, яка провалила оборону країни від пандемії, я по-людськи бажаю Володимиру Олександровичу якнайшвидшого одужання. Я на собі знаю, що таке перехворіти ковідом, і дуже сподіваюся, що його молодий, 42-річний організм легко впорається з інфекцією. Я щиро цього прагну, зазначив п'ятий президент України. У той же час Порошенко закликав владу повернути в коронавірусний фонд 40 мільярдів гривень, які було витрачено не за призначенням, і забезпечити фінансову допомогу українцям у разі оголошення локдауну, повідомили в прес-службі Європейської солідарності. Порошенко зауважив, що влада говорить про запровадження так званого локдауну вихідного дня, але забуває говорити про гроші. Люди мають їсти, платити за квартири, люди мають видатки. Рішення мають бути дуже прості – повернути вилучені з коронавірусного фонду 40 мільярдів, зазначає Порошенко. Кошти з фонду мають витрачатися не на дороги чи поліцію, а на захист лікарів, підтримку громадян і на медичне оснащення, наголошує лідер Європейської солідарності. Закупити і обладнати кисневими станціями, кисневими концентраторами кожне ліжко, забезпечити засобами захисту кожного лікаря, вчителя, вихователя, наголошує п'ятий президент. Напередодні президент Володимир Зеленський отримав позитивний результат тесту на COVID-19. Немає у світі щасливчиків, для кого б COVID-19 не становив загрози. Попри усі карантинні заходи, я теж отримав позитивний результат. В мене 37,5 температура, а всім бажаю 36,6. Втім, почуваюся добре, обіцяю ізолюватися і продовжую працювати. Більшість долає COVID-19, і я теж це пройду. Все буде добре, написав Зеленський у соцмережах. Одразу після цієї новини ряд критиків і противників президента вирішили позловтішатися над його хворобою. Так Юрій Бірюков назвав хворобу президента дуже хорошою новиною. Після хвилі цинізму у мережі Зеленський вирішив відповісти усім критикам. «Я бачу те, що вже почалося в соцмережах. Реєстрові експерти від наших політичних опонентів радіють моїй хворобі. Це вже за межею людяності. Що ж, на мій погляд, це люди з ампутованою совістю, і вони доводили це неодноразово. Мені нічого про них сказати, крім одного. Зло повертається обов'язково і стократно. Коронавірус не може бути причиною для радощів, навіть коли хворіють опоненти. Це дуже підступна інфекція. Головна її небезпека в тому, що негативні наслідки можуть проявитися з часом. Тому нікого цього не бажав і не побажаю. Навпаки, я особисто щиро всім, зокрема політичним опонентам, бажаю тільки здоров'я та обов'язкового одужання. Сподіваюсь, і для більшості українців ковід не буде приводом для зловтіхи, бо ми нормальні. Абсолютно. За винятком невеликої кількості суб'єктів, які зовсім втратили людські якості, констатував Зеленський. Ставте лайки під відео, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. Це дуже важливо. Дякуємо.